З нагоди професійного свята освітян в Тетіївському районному будинку культури організували концерт, під час якого педагоги вітали квітами, теплими словами вдячності за нелегкий труд, нагородами, піснями, танцями, цінними подарунками та грошовими преміями. Голова міської ради Руслан Майструк привітав педагогів зі святом і зауважив, що саме педагоги довгі роки щоденно працюють над тим, щоб відпустити у доросле життя освічених, мудрих та порядних людей. Дорогі освітяни, я бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, талановитих учнів і просто людського щастя, тому що саме в щасливого вчителя успішні учні. І одним із прикладів цього є наш педагог Тетіївського НВК природно-математичного ліцею Гарбар Лариса Володимирівна, яка своєю професійною майстерністю прославляє наш край на обласному та всеукраїнських рівнях. Вчора вона була нагороджена на обласному святі освітян почесною грамотою та цінним подарунком Департаменту освіти. А сьогодні Лариса Володимирівна разом із 15 найкращими учителями Київської області отримує високу нагороду президента України Петра Порошенка. Заступник міського голови з гуманітарних питань Тетяна Подашевська зазначила, що педагог – це в першу чергу стан душі. Не кожна людина може бути вчителем, адже ця професія вимагає колосальної та кропіткої праці, саможертовності, величезного терпіння, любові до дітей та непідкупного інтересу до своєї професії. Цього в вишах не навчишся. Це доля, це з молоком матері, це те, що даровано Господом. Бо можна знати предмет блискуче, можна його викладати, цей предмет блискуче. Але любити дитину, навчити її цінувати життя, любити навколишній світ – це занадто складно. І ви це вмієте робити. Начальник управління освіти Тетіївської міської ради Тетяна Коробко приєдналася до привітань та побажала кожному педагогу у відносинах з учнями знайти взаємоповагу, взаєморозуміння, відкритість та щирість. Низький уклін вам, дорогі освітяни! Низький уклін нашим ветеранам педагогічної ниви! За ту працю, за відданість своїй справі, за творчий пошук, за щедрість душі! Нехай ваша життєва дорога буде встелена барвистим рушником здоров'я, достатку, миру, злагоди, любові. Освітянам, чия майстерність заслужила особливої відзнаки, від Тетіївської міської ради вручили грамоти та цінні подарунки. Вчителів Тетіївщини також вітали помічники депутатів Київоблради Олега Балагури, Дмитро Баклаєнко та Віктора Світовенка Павло Ющишин, голова районної організації аграрної партії Юрій Демцюра та голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець. Почесні гості привітали освітян з професійним святом, побажали вагомих здобутків на освітянській ниві та вручили відзнаки кращим працівникам освіти. Не дивлячись ні на що, всі ті люди, які знайшли себе у професії вчителя, не повинні про це жалкувати ні дня, ні хвилини, бо саме ви спрямовуєте вперед цілі покоління, саме ви сьогодні пробуджуєте і інтерес, і бажання до навчання, і саме ви виховуєте із усіх нас сьогодні людей. Начальник управління освіти виконавчого комітету міської ради Тетяна Коробко, начальник відділу освіти райдержадміністрації Вадим Васютинський та голова профспілки працівників освіти Марія Дімова відзначили подяками ветеранів педагогічної праці та педагогів, імена яких занесені до районної книги пошани працівників освіти. Yeah.